Держава не може, бізнес не хоче або навпаки, а село хоче і може, але не знає як. Як стати заможним? Наші експерти мають відповідь. Сьогодні у кооперацію ми запросили Олега Демчука та Олександра Березюка. Рада вас вітати. Вітаю і вас, шановні глядачі, і впродовж півгодини говоритимемо про таке. Молочні ріки – цінові береги. Шукаємо спосіб витягти закупівельні ціни з дна і повернути селянам довіру до кооперативного руху. У кожній передачі ми будемо порушувати одну з проблем, яка з дня в день, а відтак і з року в рік дошкуляє селянам. Сьогодні про молоко. Ми поїздили селами і переконалися. Дістається воно для господарів дуже дорогою ціною, а продавати мусять за копійки. Прошу, маємо сюжет. Село Маленьке, Красилівщина. Череди тут немає, бо бракує пасовиськ. Щоранку корів припинають на околицях. Перед тим доять. Корова дає 12 літрів, оце моя. А ці дві? А ті дають по 14-16 літрів. Ці три жінки тримають по 3 корови і так уже років з 10. Мусимо тримати, бо внуки вчаться і діти вчаться. Від ранку до смерканку не бачимо ні світа, да, ні про літа нічого. Ми не бачимо, ми тільки працюємо на худобу нашу. Ну, все одно вона нас кормить. Да, виручає. Кормить. Гарно виручають і переробні підприємства, щоправда, себе. Молоко скуповують хто машинами, хто підводами, але однаково за безцінь. Добрий ранок. Добрий ранок. Борис Марчишин 10 років у такий спосіб заготовляє молоко у Корчику. Це віддалене село на Шепетівщині. Каже, змінив уже третю молочну компанію, бо недобросовісні. Вони платять людям, а я за людей їду. Це скільки ви збираєте за день молока, за ранок? 520, 540, 510 саме. А як починали от 10 років тому, то скільки збирали? Тонну більше. Тільки 7 ранку, а корів уже давно подоїли і вигнали у череду. Молоко здали і бідкаються. Це такий адський труд, що людям, а потім 5 годин ранку тільки встати, вигнати ту корову, видоїти, і це вода в магазині дорожче стоїть, чим літра молока. Корів в селі зменшилось майже вдвічі. Дуже невигідно здавати, я вам скажу, таку ціну. Возити на базар немає такої змоги, ми віддалені раз, а по-друге, ну, не всі можуть, здоров'я не дозволяє на базар возити. Ну, як подивишся на базарну ціну, і тут виставляєш по 2,50 літр молока продавати, то, ну, знаєте, не дуже приємно. А коли останній раз підвищували ціну за молоко? Знижували останні рази, підвищували. Зимою було трошки дорожче, зараз ще дешевше. Селяни кажуть, якщо відмінусувати корма і роботу, ще й у збитку залишаються. Тож, як виробляти селянинові молоко не собі у збиток? Ну, звичайно, що проблема – це не одного року. Про неї говорять вже неодноразово. Олег Демчук – координатор громадського руху «Нова економічна політика». Закінчив українську школу політичних студій, стажувався у Страсбурзі, навчався в Ньюпортській бізнес-академії. Організатор успішних культурно-мистецьких та громадсько-політичних проєктів, депутат Хмельницької облради, лауреат премії імені Гальчевського у номінації «Громадський діяч 2013». Але виявляється, що рецепт виходу з цієї ситуації такий є. На нашу думку, це створення по аналогії до шведських, норвезьких, зараз це вже і чеських, і польських об'єднань у вигляді кооперативного руху. Саме завдяки кооперативам люди мають можливість отримати обладнання, те, що сьогодні навіть у Європі вимагають для безконтактного доїння, обладнання для охолодження і зберігання молока, що робить зразу його на ринку більш конкурентно спроможнішим, і навіть кооперуючись можна отримати преференцію у кормах для відгодівлі. Тому що навіть із сюжету ми чули, що велика складова затрат – це саме ідуть корма. А більшість земель сьогодні у селах вони розпайовані, доступу до пасовищ не мають, і люди чим годувати не мають. Але кооперативний рух – це є однією із форм, яка може сьогодні абсолютно в дуже короткій перспективі виручити нашого селянина. Знаю, що на Шепетівщині отут зареєструють, чи, можливо, вже зареєстрували, перший національний аграрний кооператив. Назва досить амбітна, а суть? Звичайно, від назви ми і відштовхувалися, тому що статус національного, він багато до чого і зобов'язує. Таку організацію буквально було зареєстровано десь, якщо я не помиляюся, днів 10 тому назад. Ідея йшла для того, щоб
200 тисяч людей, які сьогодні проживають у селах і є працездатного віку на терені Хмельниччини, мали своє джерело прибутку, не виїжджаючи із села, не вирушаючи на заробітки в Португалію, в Іспанію, в Київ там, чи Москву і так далі. Для людей є сьогодні нормальна перспектива, щоб сімейний добробут, якщо чоловік і жінка будуть працювати за схемами тими, що буде пропонувати перший аграрний національний кооператив, отримувати прибуток щонайменше 6-7 тисяч щомісяць. Олександре Григоровичу, ви очолюєте виробничий кооператив. Скільки часу? Ну, вже 10 років, але це дещо не те. Олександр Березюк, голова виробничого кооперативу «Сільськогосподарська дорадча служба «Агроаргумент», експерт з питань розвитку сільських територій. Проводить навчальні семінари з розвитку підприємництва для безробітних у сільській місцевості. Надає консультації щодо переробки та реалізації сільськогосподарської продукції, розвитку на територіях сіл народних ремесел, сільського туризму тощо. Згідно закону України про сільськогосподарську кооперацію, сільськогосподарські кооперативи можуть бути двох видів. Це виробничі кооперативи і обслуговуючі кооперативи. Виробничі кооперативи, вони як будь-яке господарське товариство, ставлять перед собою за мету заробляння прибутку. А обслуговуючі кооперативи сільськогосподарські, вони надаючи послуги членам кооперативу, які являються, вони ж являються членами кооперативу, вони в цьому кооперативі отримують певні послуги, і за рахунок отримання цих послуг, тобто тих послуг, які вони самі не могли би собі робити, вони отримують вищий прибуток або зменшують свої затрати. А кооператив працює практично в нулю. Тобто кооператив сприяє виробникам, щоб вони краще заробляли. Олеже Іленовичу, розкажіть, будь ласка, більш детально про те, що собою має являти кооператив, от створений щойно на Шепетівщині. Ну, наразі, якщо мова йшла про молоко або про велику рогату худобу в цілому, одна з ідей, які пропоную сьогодні для селянина перший національний аграрний кооператив, це відгодівля. Тобто є поголів'я молоде, і якщо або сім'я, або група людей на базі колишньої ферми можуть утримувати, неважливо, 5, 10, 15, 20, 100 молодих бичків. І перший аграрний кооператив національний, він буде реалізувати дану продукцію на різних ринках. В першу чергу не тільки в Україні, а й за кордоном. Для селянина однією з найскладніших, скажімо, точок відліку – це є збут. Тому що, як правило, що ми бачили знову ж таки у сюжетах, ті чи інші посередники, які мають свою маржу, заробляють, вони його залишають з мінімальним прибутком. Він несе ризики, він потерпає, він затрачає час, зусилля, ресурс. Людина на скупці і перекупці, вона отримує більший прибуток. Тут же ж буде трошечки інша філософія. Людям буде запропонована та ціна, яка є сьогодні конкурентною навіть на європейських ринках. Цим ми і будемо відрізнятися від суттєво від інших. Я вже не говорю про низку послуг, які будуть стосуватися не тільки великої там рогатої худоби, а й навіть садівництва. Ми, до речі, навіть колись рахували, що кількість молока, який здає людина по ціні там 2-2,50, не є рентабельною, тому це молоко навіть краще залишити для нарощування м'яса в тих самих бичків і продати їх за зовсім іншу ціну. Це буде в півтора-два рази вигідніше, ніж здавати молоко. Олександре Григоровичу, як вам така ідея? Ідея в цілому добра. Чому? Що може дати кооператив сьогодні сільськогосподарському, дрібному сільськогосподарському виробнику? По-перше, кооперуючись, вони можуть створювати великі товарні партії. Велика товарна партія – зовсім інша ціна, ніж дрібник. Це перше. Друге, вони можуть використовувати професійний менеджмент. Професійний менеджер може знайти вигідний ринок збуту. Далі, що може допомогти в чому кооператив? Якщо ми візьмемо оцей ланцюжок, ми дивилися сюжет, люди розповідають, що в них заготовляють молоко по 2,50. Я знаю, що в нас в області є навіть і нижчі ціни. Якщо ви пам'ятаєте, скільки оця мова про низькі заготівельні ціни на молоко, вона вже, ну, я не знаю. Відколи, напевно, що незалежна Україна, стільки мова йде про низькі заготівельні ціни на молоко.
І вже пробували адміністративними методами на рівні області, пробували на рівні України, були навіть відповідні постанови уряду, які там регулювали. Так, так, підключається все, але адміністративними методами неможливо в ринковій економіці встановлювати ціни. Методи мають бути ринкові. Які? Скажімо, беремо ми ланцюжок, маркетинговий ланцюжок. Де люди зупиняються, виробляючи молоко? На першому ж етапі. Виробництво. І все. І в них молоко забрали. А де створюється додана вартість? А додана вартість створюється там далі. Значить, зберігання, переробка або доробка, хоча б доробка. Да? Далі піде транспортування, оптова торгівля, роздрібна торгівля. От там вже створюється додана вартість. І якщо оцей весь ланцюжок буде працювати на виробника, то тоді і виробник буде мати зовсім іншу ціну, і він буде більш задоволений тою ціною, яку він буде отримати за свою продукцію. Хоча молоко, якщо брати молоко, це один із таких найскладніших продуктів сільськогосподарських для виробництва в дрібних господарствах. Там дуже багато вимог до якості, до доїння, до охолодження і до зберігання молока. Тому-то практично жоден малий виробник не може витримати всі ці вимоги, і вони здають молоко як не сортове або самих нижчих сортів. Тому відповідна ціна. Але що цікаво, що, скажімо, тваринництво, та саме там корова, це ж не тільки там молоко. От ми ще одним з таких додаткових форм заробітку для того самого селянина бачимо створення біогумусу. Це і для нього добре, і навіть на продаж піде. Тому що якщо в селі є якийсь там орендар, і він хоче класифікувати своє виробництво як органіка, він буде, звичайно, зацікавлений у максимальній кількості біодобрив. А є перегній, є різні там домішки, які можуть бути. Це може бути там торф, це може бути там сапоніт, можуть бути доломітове борошно. І коли робляться відповідні компости, це появляється не відходи, а це появляється додаткова форма заробітку, ще додатковий товар. І якщо людям скласти всю цю математику докупи, я думаю, що буде зовсім інший рівень їхніх надходжень для родин, тому що гроші, як вони сказали, їм потрібні і для дітей, які навчаються в школах, університетах, але дуже важливо, щоб потім ці діти із шкіл університетів повернулися в це село, тому що через пару років він не буде коли створювати цієї сировинної бази, про яку говорить пан Олександр. Потреба в біогумусі досить велика. Це декоративне садівництво, це дачники. Будь ласка, поїдемо в будь-який кооператив дачний і запитаємо, коли ви останній раз добривали город? А де взяти? Немає де взяти органіки, немає де взяти органічних добрив. Тому то, як додатковий заробіток, дуже, і це знову ж таки розширення можливостей заробляти гроші на тому ж тваринництві. Олеже Веленовичу, а чому ваша громадська організація, Нова економічна політика, вирішила підтримати саме кооперативний рух? Ну, по-перше, знаєте, я вже неодноразово говорив на різних зустрічах із представниками засобів масової інформації, з представниками різних форм влади, які сьогодні в Україні уособлюють. Нова економічна політика, вона повинна враховувати інтереси всіх. Від людей, які займаються IT-сферою, це сьогодні там топова тема на світовому ринку, українські айтішники, але і тими людьми, які сьогодні годують цю планету. Тому для нової економічної політики розвиток Хмельницької області без аграрної сфери, а аграрна сфера – це не тільки агрохолдинги, це не тільки середні виробники, а і звичайні люди, які мають свої підсобні господарства, присадибні ділянки. Тому це чималий ресурс. Якщо порахувати в кількості, я ще раз кажу, це десь 100-200 тисяч робочих рук. І якщо ці люди будуть самозайняті, якщо вони будуть мати прибуток, відповідно, покращиться в цілому вся інфраструктура. Вони будуть більше купляти, більше вкладати в освіту, в знання, неважливо, там малу мототехніку будуть купляти. Починається по зовсім іншому працювати економіка. Тому кооперативний рух, як форма господарювання на селі в аграрній області Хмельницькій, мені здається, що, мабуть, це тема номер один. Ну і самоорганізація населення насправді зараз дуже актуальна в світлі реформи, яка от наближається, так, коли укрупнення територій, коли оптимізація різних закладів буде. Кооперація, взагалі кооперація, вона має дві складових. Перша складова, про яку найчастіше говорять, це економічна складова,
Але чомусь дуже часто забувають, я дякую пану Олегу, що він підняв це питання, про соціальну складову. Люди, які об'єднані в кооперативи, вони краще можуть відстоювати свої права. Вони можуть наняти професійного юриста. Вони можуть соціальні права свої відстоювати. Вони, коли людина краще заробляє, тоді в людини з'являється інший рівень потреб. Людина вже десь культурний розвиток свій покращує, освітній і так далі. Тому-то кооперативи у всьому світі вважаються, що кооператив, люди об'єднані в кооперативи, вони покращують також свій соціальний стан, не лише матеріальний стан, не лише економічний стан. Але в Україні є гарний досвід. Та сама Самопоміч, яка була на Галичині, вона саме якраз утворилася із молочного кооперативу. І люди, які об'єдналися завдяки виготовленню, зберіганню, реалізації молока, вони ж потім і створили і перший приватний банк, який обслуговував Дністер, вони потім і заснували хати-читальні, про що ви говорите, піднімали писемність і грамотність, вони потім і створили Товариство української мови, вони потім створили охоронну свою пожежну фірму, яка потім стала називатися українськими січовими стрільцями, як військовий підрозділ, який їх і захищав, і оберігав, і виникла потреба і в охороні, і в зброї, і в культурі, і в освіті, і в фінансових банкових установах. А все почалося з звичайного кооперативу. І взагалі українська кооперація народилась у так звану епоху великих реформ. І, можливо, і зараз ми знаходимося на такому новому витку історичної спіралі. Ну, ви знаєте, в Україні просто була, мені така здається, ментальна перерва. Кооперацію було підмінено колгоспами, більш ефективними, менш ефективними, але в цілому долю і філософію колгоспного господарства ми розуміємо і знаємо, тому що ми жили всі ж за радянських часів. А ті кооперативи, от з якими я бачив, знайомився у Швеції, нам показували структуру, яка була утворена в 1775 році. І я собі так відкрутив в пам'яті і думаю, господи, в цей час в Україні Катерина руйнувала Січ, а вони вже створили кооператив, який до сьогоднішнього дня існує. Виявляється, що в Норвегії є кооператив, створений у 1663 році. А я питаю, о той сир, який ви там виробляєте у Швеції, в які країни продаєте? Ми кажемо, ми продаємо в 3 країни, і ми маємо самокупне господарство, де живе близько там 300 сімей. Все, більше їм не треба. І ці 300 сімей з діда, прадіда, прапрадіда, от ведуть таке господарювання. Хто не хоче, вони перекупляють, можливо, якісь там паї, хтось кудись там виїжджає, приїжджає. Але в основному форма наскільки стала і наскільки зрозуміла про те, що ми говоримо сьогодні про шведську модель соціалізму, вона є. Вона є, і частково ми були до неї дотичні. У всьому світі дуже відомі канадські зернові кооперативи. Через канадські зернові кооперативи переважна більшість зерна, а Канада – один із провідних експортерів зерна в світі. Так от, через канадські зернові кооперативи здійснюється переважна більшість експортних операцій по зерну. І коли я десь декілька років назад зустрівся із одним фахівцем з кооперації з Канади, він мені розповів цікаву досить історію. Виявляється, що канадців кооперації навчили наші українські іммігранти. І він мені сказав так, що ви навчили нас колись кооперації, а сьогодні ми приїжджаємо з вами ділитися цим досвідом. Повертаючись із Корчика, де ми збирали молоко по дворах, ми заїхали у Городнівку. Свого часу там на фермах лялись молочні ріки. Що тепер? Подивімося. Тепер тут руїна і важко повірити, що якихось років 10-15 тому було потужне господарство. Тракторний стан, 500 корів, 2000 овець і чи не найбільше в області птиці. Життєздатність останньої, до речі, довели до найвищих показників. І це було лише однією із заслуг, за які головний ветеринар впродовж чверті століття незмінно був на дошці пошани області. Тепер на рештках ферм його серце крається. Тут там воно було все як у комплексі. Пожарна була, депо, комора радом, яка знаходить зернотік, і сілосні ями, які постачали для худоби годівлю. О, і не треба було б їздити, не треба було б ходити, воно було все компактно, все на місці. Трудилося тут людей багато, положили кругом асфальт, заробляли хороші заробітні плати, бо вже ми, головні спеціалісти, отримали 250 тоді рублів, а доярка вже отримала 350, вже такі були, що і 400 отримали.
Люди дуже були довольні. Де колись ріками текло молоко, тепер вітер свище. Але залишились зручні, ще досить міцні під'їзні шляхи. Вони досі з'єднують територію з трасою за якихось пару десятків метрів. Зручність розташування і працьовиті руки довколишніх селян повинні привабити інвестора, каже Василь Миколайович. Якщо буде людям робота, це 100% я гарантую, що люди повернуться до своїх сімей, молоді, і, як той каже, почне село розцвітати. Важко із ним не погодитись. Зрозуміло, що можна розглядати кооператив як спосіб працевлаштування, а можливо і навчання? Кооператив варто розглядати як засіб, який буде сприяти самозайнятості сільського населення. Тобто через кооператив люди будуть отримати певні послуги, ті види робіт, які вони не можуть самі робити, або їм невигідно самим робити, вони будуть отримувати ці послуги через кооператив, інші вони будуть працювати в себе самостійно, в своєму господарстві і таким чином заробляти гроші. Знаєте, є така давня біблійна мудрість про те, що людям треба давати не рибу, а удочку. І одне з наших останніх, скажімо, таких бачень спільно із благодійним фондом «Карітас», ми готові об'єднати зусилля по створенню кооперативу. Вони кажуть, ми розуміємо, що ми постійно даємо людям. Скільки би ти не давав, завжди треба буде далі продовжувати. Тому вони хочуть стимулювати людей, щоб вони самі заробляли. І теж мова зайшла за кооперативний рух. В них є чеська модель, яку вони готові зараз там адаптувати в Україні, в Хмельницькій області, зокрема. Вони, для своїх людей ремонтують ферму, Б. Дають холодильне обладнання, дають доїльне обладнання. Перший національний аграрний кооператив їм дасть на відгодівлю. Частину це будуть бички для відгодівлі, частину це будуть корови і молоко, якого вони будуть збирати і здавати. При досягненні там 3-4 місяців вони, коли набиратимуть вагу, в них викуплятися за ринковими цінами. Ми попробуємо таку модель, я думаю, вже буквально навіть з цього року, з 2015-го, а в 2016-му, якщо дасть Бог, будемо живі і здорові, на вашому телефірі дамо відповідь, що з цього вийшло. Домовились. Я продовжу думку про вудку і рибу. Потрібно не лише дати вудку, а потрібно ще навчити рибу ловити. Потрібно навчити заробляти гроші, потрібно навчити правильно господарювати, так, щоб це давало прибуток. Тому-то от завдання на сьогодні стоїть, перш ніж створювати кооператив, потрібно поширити кооперативну ідею, потрібно пояснити людям, що вони від цього будуть мати, але що для цього потрібно спочатку прикласти. І якщо люди побачать переваги такого господарювання, то, звичайно, тоді люди будуть об'єднуватися в кооперативи. Тому що без розуміння людьми того, що кооперативний рух їм дасть певні переваги, справжні кооперативи створювати неможливо. Ну, звичайно, це ж не радянська влада. Насильно туди людей заганяти ніхто не збирається, так як це було під час колективізації. Все одно у нас час, якщо селян кудись кличуть, вони вже не дуже поспішають йти, бо налякані, бо бояться знову бути обманутими. От які аргументи є у вас на користь кооперативів? Чим вони краще за інші форми господарювання? Українське суспільство в цілому, не тільки село, має велику прірву недовіри один до одного. Політичні маніпуляції і спекуляції навколо різних тем, недовіра навіть іноземних інвесторів. У нас є досвід по Чернівецькій області, де люди вклали гроші і стимулювали створення молочного кооперативу, а з цього вийшов пшик, і ті гроші розійшлися, а механізм так і не запрацював. Тому оцю недовіру треба сьогодні долати. І бажано долати, рухаючись назустріч один одному. Тому що скільки би ми не переконували, якщо в селянина не буде потреби, ну, на жаль, знаєте, не хотілося б бісер завжди кидати, а його просто там затопчуть. Тому є аргументи – це історії успіху. Зараз така перша історія успіху буде з квасолею. Це біля 500 сімей, які уклали з нами контракт і на своїх присадибних ділянках висадять квасолю. З другого боку, ми людям, щоб мінімізувати їхні ризики, оскільки інфляцію ми всі спостерігаємо, стрибки курсу долара від 8 до 40 минулого року, ми вже це бачили, що буде найближчим часом, ми теж не знаємо, але ми мінімізували ці ризики і прив'язали її до закупки 1,3 долара. Тому, якщо людина виростить,
під керівництвом, як сказав правильно пан Олександр, під супровод агронома, гарний урожай. І цей урожай здасть, і йому гарно заплатять. Кращої агітації селянина, як успіх сусіда, я думаю, що і не потрібно. Ми можемо потратити тисячі, мільйони на телевізійні ефіри, на розповіді, на доповіді. Воно ніколи так не спрацює, якщо скаже людина, я з ними працював, я отримав прибуток, я буду з ними працювати. На другий день все село схоче, скажімо, взаємодіяти в такий спосіб. І от коли таке станеться, і все село схоче, от з чого їм треба починати? Який механізм створення кооперативу? Кооперативи, на відміну від господарських товариств, там, товариств з обмеженою відповідальністю, повних товариств і інших, зовсім інший принцип управління. В кооперативі один член кооперативу, один голос. Незалежно від того, чи це засновник, чи це просто рядовий член кооперативу, все рівно один член кооперативу, один голос. Найдемократичніше управління. Тому то тут да, повна демократія. Більшої демократії вже, напевно, що немає. Тут люди самі можуть впливати і на керівництво, самі обирають керівництво собі таке, яке їх не буде обманювати, таке, яке буде працювати на них, і самі його контролюють. Це перше. Друге, звичайно, що перш ніж йти до людей і пропонувати їм створювати цей кооператив, потрібно розібратися в декількох таких ключових питаннях. Перше, чи є реальна потреба створювати той кооператив? Якщо ми бачимо, що створення кооперативу принесе певні переваги, певні преференції, об'єднання людей в кооператив дасть їм можливість краще господарювати, краще заробляти, тоді є потреба здійснювати наступні кроки. Ну і от серед таких наступних кроків, напевно, що пошук лідера. Ви знаєте, от дуже проблематична така ситуація виявляється, і ніби всі хочуть, і ніби всі за, а от очолити кооператив нема кому, тому що тут треба дійсно не просто працювати, тут пахати потрібно. Але тут не просто пахати, тут ще потрібні певні і немалі знання. Тому що є багато нюансів, починаючи від оподаткування, закінчуючи там веденням бухгалтерського обліку. Якщо це говорити про фінансову частину, потрібно знати їх, хоча б мав би розбиратися в тім числі і керівник, лідер цього кооперативу. Ну і закінчуючи тим, що, звичайно ж, потрібно навчити людей, згуртувати їх, пояснити людям, що якщо ми працюємо в кооперативі, то ми вже працюємо в кооперативі, а не так, що сьогодні я в кооперативі, а завтра я вже не в кооперативі. До речі, на цей рахунок у світовій практиці, от канадських кооперативах, французьких кооперативах, там досить жорсткі стосуються обмеження щодо виходу з кооперативу і так далі, так далі. Тому то кооператив – це неблагодійна організація, кооператив – це неблагодійний фонд. В кооперативі потрібно працювати, в кооператив йдуть люди ті, які хочуть працювати, вміють працювати, хочуть жити краще і хочуть заробляти краще. Я хочу зразу додати, що ми для себе планували, щоб вирішити а професійну підготовку, навички, а забезпечити людей методичним матеріалом – раз, дати їм тренінги, семінари від лідерів успішних кооперативів в Україні – два, а найперспективніших навіть звозити за кордон, що вони на власні очі побачили. Тому що важко уявити собі людину, яка з такими мінімальними статками, вона, мабуть, і в Києві там, чи у Львові не так часто буває. А повезти її в Норвегію, повезти її в Швецію, повезти її в Голландію, показати той успішний досвід, щоб людина приїхала звідти окрилена і сказала, люди в нашому селі, ми зробимо цю історію успіху. І ми готові навіть там інвестувати в таких перспективних лідерів, про які щойно йшлося. Що ж, віримо, що вихід завжди є. Дякую вам за участь. Сподіваюсь, наші глядачі провели час із користю. Наступного тижня вже продовжимо розмову. На все добре.